Відкрили сезон баскетболу школярі. Наступними естафету підхопили студенти професійно-технічних навчальних закладів. Єдина категорія навчальних закладів, яка фактично 100% приймає участь у спартакіаді, це є профтехосвіта. І на сьогоднішній день в наших змаганнях прийняло участь 10 команд. Фактично всі команди профтехосвіти міста участвують в змаганнях. За перші змагалися 6 команд хлопців та 4 команди дівчат. В обох випадках перемогу здобули студенти вищого професійного училища номер 25. Мені дуже подобається працювати зі своєю командою, так же само з ними тренуватися в своєму училищі номер 25. У нас дуже дружня команда, з якою можна дійсно доходити до кінця, боротися у змаганнях з достойними учасниками. Цього разу суперник також був гідний, тож за перемогу довелося поборотися. Нам дуже вдалося багато сил дати до того, до цієї своєї нашої перемоги, дійти до цього. Так, це було не дуже легко, але ми все-таки достигли того, чого хотіли пару років. Хлопцям здобути першість також було нелегко, та свого суперника лідери оцінили як не дуже сильного. Моя команда 25-го училища крута. Думали, що займемо хоча б третє, так друге місце, але бачите, перше місце і це добре. Суперник був тяжкий, але, як на мою думку, то не дуже. Так як з яким рахунком ми зіграли, не дуже далекий рахунок, тобто вони нам мало закинули, то це суперник не був дуже тяжким. Наступними на майданчик вийдуть студенти вишів.